Вітаю! У даному відео я постараюся коротко розказати про роботу в Uber-боті в Празі. Зокрема, розкажу, що зараз відбувається, які розходи, які доходи. В кінці відео ви зможете самі зробити висновки, варто це чи ні. Так от, в першу чергу вам потрібно зробити проказ жіночої таксі-служби. Такі посвідчення видається у Празі на Інгманова 29, це і магістрат, терміну до 5 років. Вам потрібно з собою мати справку про несудимість з України, якщо ви проживаєте в Чехії до 5 років, тобто у вас немає тривалого побуту. Вона повинна бути переведена чеською мовою і завірена. Якщо ви проживаєте вже більше 5 років, у вас є тривалий побут, то ви робите її на чекпойнті, це набагато швидше і дешевше. Якщо ви хочете працювати на себе, тоді відкривайте жіностенські оправлення, підприємницьку діяльність. І невигодою цього підприємницької діяльності є, напевне, одне тільки то, що ви мусите платити кожен місяць близько 5000. Я не плачу, тому що я працюю через фірму, що зараз я далі розкажу у відео. Так от, ви платите кожен місяць 5000 крон, і це незалежно, чи працюєте більше, чи менше працюєте, чи не працюєте. Це якби стабільна така, це в Україні, в принципі, єдиний податок. Якщо ви працюєте через фірму, які вигоди працювати через фірму? Ви платите, залежно, якщо їздите. Якщо їздите, то платите, якщо не працюєте, то нічого не платите. Я, наприклад, рядно, в якій я фірмі їжджу, в чеській, я там плачу 500 крон у тиждень і 4% ПДВ. Це набагато вигідніше, тому що бувало, в мене бувають такі періоди, що я зовсім не їжджу, тобто я нічого не плачу. Для мене Uber і це тільки як підробіток, скажімо так. Я в основному їжджу на вихідних. І буває інколи вечорами, буває ще 2-3 годинки отак. Так от, вам ще потрібно мати автомобіль, застрахований як таксі-служба і зареєстрований як автомобіль таксі. То вам буде потрібно проходити кожен рік техогляд, що, в принципі, теж виходить вже дорожче, і страховка буде на порядок дорожче. Так як машина частіше може попадати в ДТП, і не кожна страхова компанія хоче робити страхування на машини таксі. Вони зазвичай бувають 2-3 рази дорожче. Я, зокрема, плачу біля 13000 крон у рік. Це залежить від вашого досвіду, скільки ви вже їздите у Чехії, чи у вас були аварії, чи не були, це все вираховує страхова компанія. Так от, якщо ви собі думаєте, чи варто мені працювати, чи не варто, тому що можна, найкраще, я вважаю, що можна попробувати просто взяти в оренду автомобіль, і вас, в принципі, нічого не обходить, вас тільки пальне. А весь техогляд, всі страхування, всі якісь там заміни масла, так далі, це вас тільки пальне, один тільки розхід. Все інше займається фірма, яка здає вам машину в оренду. Так от, по оренді я вам розкажу зараз коротко. Наприклад, Фабія, Шкода Фабія коштує в тиждень 2800, 3100. Шкода Октавія 3300, 3900 крон. Супер 5000-6000 крон в тиждень. Супер, правда, вже може підходити під Uber Black. Там, в принципі, заробітки і побільше. Але якщо зараз повертаєш до тих слів, що я говорив, що зараз відбуваєш в таксі, зараз роботи дуже багато і частіше можливо зловити поїздку навіть не по стандарті ціні, завжди збільшують, там 1-4 рази більше, там 1,5 рази більше, 2 рази більше. Тому що таке відчуття зараз, що клієнтів дуже багато стало, чи просто, можливо, їх і було, як завжди, а водій стало поменше. Я, наприклад, особисто я за вихідні працював в суботу і неділю, їздив ще п'ятницю півдня, 2,5 дня, я заробив 8000 крон чистими. Бувають хлопці там заробляють за місяць 50-60 тисяч крон чистими. Звичайно, вони там їздять побільше, вони бувають їздять і по 6, і по 7 днів в тиждень. Це все залежить від вашого підходу, як ви там будете планувати їздити чи не їздити. Оце що Дані розказав про оренду автомобіля, про різні варіанти, чи працювати на себе, чи працювати на фірму. Ви собі просто можете обдумати. Звичайно, ще під відео залишу дані і про магістрат, як де зробити цю карточку. Вона буде тільки на чеській мові, але через Google Translator ви можете, звичайно, собі перевести. Також залишаю в описі до відео свої контакти, можете звертатися до мене. Я можу дати контакти на ту фірму, де я працюю. Це чеська Чехія, ви власник цієї фірми. Я вже за довший час, не пам'ятаю, десь біля 2 років, у мене з ними ніяких проблем не було. Так що будуть бажання звертатися. До побачення.